Що думаєте стосовно введення візового режиму з Росією? Вже от рік тому ми робили наше дання з вами інтерв'ю, тоді ми з вами поговорили. Зараз нібито ця тема знову відновлюється. Все-таки варто це робити. Так, я підтримую, звісно, щоб поменше їздили сюди, непонятно кого. Ну, я ж кажу, Росія такий коварний народ, який може сюди перевозити, щось робити. Так, я розумію, на жаль, у нас є ЛДНР, де вони можуть зайти звідти. І дуже багато зі своїми гумконвоями і так далі. Але я вважаю, що візовий режим, він потрібен. Я 100% підтримую це, і це вірно. Угу. Ми їдемо в Європу. Хай вже, вони тут теж. Вже ні, почали туди йти. Ні, поки у нас без віз, а ще треба війти в состав. І це буде зовсім круто, і все. Вони ж їздять, теж треба, там Шенген і все таке інше. Будь ласка.